мене така гарна. Я так любила свою квартиру, я так любила, я дуже люблю Україну. Ми все одно переможемо, ми сильні, ми переможемо. Я не знаю, що вам сказати. Я просто бажаю, щоб у вас такого не було. Хай ви тут будете в безпеці, щоб мами ваші за вас не піклувалися і не переживали. Як кажуть наші псевдодрузі, що рятують нас, стріляють по воєнним об'єктам. Ось ви можете бачити воєнний об'єкт. Квартири немає, нічого немає. Загинули люди. Ну, я їх, кроме... У мене немає слів просто. Проживав на третьому етажі, ви можете бачити. Три вікна зліва від шахти ліфта. І, як бачите, все погоріло, що квартири немає. Я спав з іншої сторони, у мене там є одна кімната. Ми там спали, потрапив знаряд і присипало, двері впали. Дуже добре, що всі вижили, бабуся, батьки, я. Ми всі рацію збили. Ось навіть бабуся спала, ось, якщо ви бачите, балкон. Балкону немає, ось третій етаж. Вона спала в цій кімнаті. І... чудом. Я зараз в Києві, це вулиця Кирилівська. Нещодавно тут був обстріл. Бачимо зараз величезну вирву біля будинку. Тут на місці був мер Віталій Кличко і сказав, що поки невідомо, який саме був калібр, яке саме озброєння, але точно був обстріл. На жаль, одна людина загинула і за словами Кличка, близько десятка отримали різного ступеня поранення. Біля будинку в цей момент був тролейбус. Він практично зараз знищений, там просто груда металу залишилась. Але, на щастя, всередині не було пасажирів, тому, на щастя, кількість поранених і загиблих менша, ніж могла би бути. Ну, от кіоски ці я тут стою.